26 березня у річницю визволення Славутича від рашистської нечисті близько 50 славутичан взяли участь у фарбуванні парадного в'їзного мосту до нашого міста. Ініціатором проведення цієї акції стала Надія Добровольська. Чисто випадково прогулянки вечорами, зранку з собакою, з дітьми. І так склалося, що до нас часто приїжджають гості, не тільки, скажімо, з України, а й з-за кордону. Так як я працюю в притулку, мені доводиться багато з ким спілкуватися. Кажуть, у вас затишне, гарне місто, але... І мене завжди мучило питання, що але? І я, так чисто випадково натрапила на таку дрібничку, здавалося, нічого важливого. Але воно трошки не вистачає причепурити його, додати нашої автентичності, яскравості, жовто-блакитного кольору. Це наш символ свободи. І я звернула увагу, гуляючи з дітьми, дивіться, у нас є міст, але трошки, видно, його треба освіжити. І я вирішила поцікавитися думкою наших місцевих жителів, як вони, чи готові вони мені в цьому допомогти. Я дуже щаслива, що відгукнулись люди. Є багато зацікавлених, і що хочуть допомогти, і мають змогу. На щастя, погода на нашому боці, а там вже будемо бачити, я не одна, нас багато. Разом ми сили. З 9 ранку кипіла робота. Найбільш трудоміська – зняття старої фарби. Вдалося зробити завдяки інструментам від КП ЖКЦ, генератору, і варто подякувати КП ДЕО за обладнання. Найбільш активно відгукнулись на ініціативу працівники культури. Їх було більше половини. Якщо ми живемо в нашому місті і працюємо заради нашого міста, заради комфорту наших славучан, то будь-яка нормальна ініціатива повинна бути підтримана. Я не знаю, це одне задоволення зробити щось для нашого міста. І сьогодні, тим паче, в річницю, так як ми вийшли всі разом 26 березня 2022 року, звичайно б хотілося, щоб підтримали і так само славучани, тому що ми тут з 9 ранку і рук не вистачає для того, щоб почистити. Ще фарбувати є можливість, а чистити воно важче. Хлопці працюють, не покладаючи рук, ми за ними, за дівчатами. Будь-яка добра ініціатива повинна бути підтримана. А культура завжди підтримує всі гарні ініціативи. Ми тільки за. Тільки за, і щоб наш Славутич розквітав і був кращим, тому що він не зламний. У нас найкращі люди. Мост закрасимо сьогодні чи ні? Докрасимо, нехай тільки погода нам не зіб'є, тому що дощик обіцяють. Тому ми почали зразу фарбувати, як тільки чистити і фарбувати, щоб встигнути. З 9 ранку, зараз 12, начало першого, ми майже закінчуємо одну половину. Легкий дощ у районі обіду трохи збентежив, але робота по оновленню мосту до 5 години вечора була виконана. 50 славутичан із різних міських організацій об'єднались та зробили добру справу. Відзначили річницю звільнення Славутича від рашистів. Дякуємо всім добровольцям. Ви зробили в'їзд у місто яскравішим, ошатним та патріотичним.